Він змінить систему управління та територіальний устрій. Експерт Віталій Загайний вже кілька років пояснює усім, що децентралізація – це ще один крок до Європи. Реформа буде достатньо непростою і, можливо, в чому і навіть жорсткою. І мова йде про те, що ця реформа має дати можливість нам утворити дієздатні громади. Саме ж об'єднання територіальних громад має проходити за певними нормами, вимогами та рівнями. Вони чітко прописані у законі. Найменша територіальна громада має складатися із 2,5 тисяч осіб, найбільша – близько 8 тисяч. Центром має бути економічно розвинута селищна рада. Для реалізації такої програми потрібно близько півроку. У сільських голів свої думки з приводу реформи. Це не настільки робиться все для людей, іменно для територіальних громад, якби ми хотіли. Насамперед, чому? Тому що зміни внесли до бюджетного і податкового кодексу, забрали від нас прибутковий податок заробітної плати і прибутковий податок на отримання, за видачу земельних часток паїв. Для нашої сільської ради, якщо б це 100% було, це десь біля 700 тисяч, а взамін нам дали акцизний збір 2 тисячі, і ті решту податків. Хвилює громаду й те, що при об'єднанні у менших селах можуть закритися школи, садочки, ФАПи. Громада моя хоче, щоб в селі залишилася і лікарня, і школа, і дитячий садочок. Це всі хочуть, щоб залишилося воно в селі, щоб воно розвивалося, щоб не було так, що як заберуть, нас об'єднають і не буде тоді інфраструктури. Оце єдине хвилює громаду. Лісові Гринівці вже готові об'єднатися у територіальну громаду. Люди в 6 сільських радах, це заявляю відкрито, що вони всі за те, щоб об'єднатися в одну територіальну громаду. Об'єднана громада, наша Лісогриновецька, буде включати біля 11 тисяч чоловік. Подібний захід пройшов у місті Волочиськ. Близько 60 голів селищних рад та представників від районної ради ознайомились із новими реформами. Питань було багато. Одне із основних – обрання чи призначення старости у територіальній громаді. Старости обирають, але моя пропозиція – внести зміну. Старост призначає, а за погодженням територіальної громади із числа цієї громади. Експерт Анатолій Ткачук розробив проект по об'єднанні селищних рад у територіальні громади. Прикладом став Волочиський район. На карті добре видно розселення людей. Села Наркавичі та Юхимівці складають найбільшу сільраду району – 2600 осіб. Поруч, в межах 10 кілометрів, знаходяться села, які б могли приєднатися у територіальну громаду. Якщо брати по кількості жителів і географії, воно дуже красиво все розмалюється. Тут є такі населені пункти, як Рибкодуби, Крачки, Захарівці, по-перше. Сполучення немає між цими, як між Захарівцями і Крачками приблизно там ще є об'їзні дороги, можна добратися до центру. То в Рибкодуби, це Хмельницький район, там треба їхати майже 30 кілометрів, щоб добратися до Наркевич. Виникає ще одне питання – про дороги з твердим покриттям. По закону про добровільне об'єднання територіальних громад, сполучення між селами має бути асфальтованим. Станом на сьогодні Міністерство інфраструктури, яке відповідає за дороги, є обговорення і розроблення приблизно такої форми, що держава має зараз визначити основні напрямки, і якщо ми говоримо сполучення Наркевичі, Рибкодуби, це також буде напрямки потрібно. Держава має збудувати і передати управління, обслуговування вже нових територіальних громад. Сергій Лабазюк, прийнявши усі пропозиції від сільських голів, буде лобіювати їх на наступному засіданні Верховної Ради.